Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 11 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати ранній сорт інжирного персика італіянської селекції під назвою Sweet Ring. Ще цей сорт називають Платіфорони. Кожен рік цей сорт добре грузиться врожаєм. Має дуже солодкий смак. Для ринку на цей період незамінний. Ось загрузка на дереві, в принципі, я вважаю, що доволі непогана. Ось отак він виглядає. Зараз нарвемо з вами. Продегустуємо. Рветься він, якщо зеленувати, ось отак. Якщо повністю будуть стиглі плоди, то може рвати зі шкіркою. Ну, зараз тримається так, що ого, сильно не зірвеш. Ось, бачите? Дуже гарний, красивий сорт. І дуже смачний. Хто полюбляє солодкі сорти персика. Ну і так само інжирні. Гляньте, які. Товарність на дуже високому рівні. Ну, так само і загрузка непогана. Зараз обірву і з вами продегустуємо цей сорт. Не перемикайтеся. Подивіться, який неперевершений товарний вигляд має цей ранній сорт. І ще він є дуже солодкий. Давайте побачимо, яка вага у нього. Оце самі великі плоди в цьому році. 175 грамів, 149, так, 194, 6, да, навіть. О, гляньте, які можуть бути плоди. Якщо займатися, ну, гарно обрізати, так само підживлювати, то плоди можуть бути по 200 грамів. Так, 160 практично. 130. Так, ну що, давайте розріжемо, побачимо, що у нас всередині. Так, десь тут м'якенький є. Ага, ось, м'якенький. Він тільки-тільки почав. В нього жовта м'якуш. Ось, бачимо, соковита. Так, давайте ще раз лопаємо. Ще треба знайти такий, щоб він був. О, оцей теж м'якенький. Ано. Ось лопається, в принципі, кістка, бачите, відокремлюється. По соковитості, ось надавлюю, соку дуже багато. Так, давайте, це визрівший плод, побачимо, що в нас по цукру. Опачки. Так. Дивимося. Так, ну щось показує 13 або 14. Щось або не додавив. Ано. Так, 14. О. Ну це дуже гарний показник. 14 брікс. Так, давайте скуштуємо. Сок ви бачили. Ось натискаєш. Все тече. Пробуємо на смак. Мед. Просто мед. Шкірка хрустить. М'якуш така волокниста і масляниста. Воно таке тає у роті, ну, є трохи волокно. Так, що хотів сказати. Це ж персик, не нектарин. Оплошення зовсім нема. Він не колючий. Не такий, як круглі є персики, що треба добре мити, щоб він не коловся. Хто не любле, не полюбляє волосня на персиків, коли є, то ось, тут немає її зовсім. Це персик класний. Смак солодкий, кислоти зовсім нема. Є якийсь манговий присмак, медовий навіть.
Ну, класний смак, мені дуже подобається. Він не дуже схожий на звичайний персик по смаку і на аромат, але у нього свій. Ну, хто його пробував, то в стиглому вигляді, бо багато хто каже, та він такий на смак. Кажу, ви його пробували, коли він дозрів або зеленувати. Якщо зеленувати, ну, звісно, у кожного сорту буде смак гімно. Якщо ви будете куштувати його з дерева стиглим, от тоді всі смакові якості можна оцінити. Сорт, вважаю, повинен бути в кожному садку. Може підгнивати, потрібно по-любому пару раз обробити від гнилі. Бо якщо починає тріскатись ось кістка, коли йдуть опади, може підгнивати. Тобто я проходив перший раз препаратом скала десь за місяць, а другий раз через 7 днів ще пройшов препаратом Тельдор, щоб він не гнив. Бо в мене колись один рік, ну, добряче підгнивав, то я втратив, напевно, процентів 60 врожаю. То я вирішив, що треба по-любому цей сорт обробити. Бо якщо буде сухо, він гнити не буде. Якщо йдуть періодично дощі, то може підгнивати дуже сильно. Ну а так, в цілому, сорт класний, добрий, товарний, ранній, дуже смачний. Від курчавості по-любому теж потрібні обробки, як всі звичайні персики. Ну а так, я думаю, що плюсів набагато більше, ніж мінусів. Такий, друзі, невеличкий огляд. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої враження від цього сорту, буде цікаво почитати. Так, всім гарного дня, до побачення.